західного традиційно. Програма «Очі» про найважливіші події сьогодні. Дивіться далі. На новенькому плацу із усмішками на обличчях перший дзвоник пролунав у Львівському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут. Якщо минулими роками в закладі фіксували вступний недобір, то цього разу вперше навчатиметься більше 200 ліцеїстів. Чому так? Деталі у сюжеті. Сотні майбутніх військових у передчутті свята. Попереду хоч і важкі навчальні будні, але мета в хлопців єдина. Вона й надихає. Згинуть наші вороженьки. До початку навчального року готовий начальник ліцею полковник Гусак. Слава Україні! Цьогоріч до Львівського ліцею приїхали вчитися юнаки зі всієї України. Є навіть кримчани. Мої батьки живуть зараз в Криму, прописані. Є такий план, що перебратися сюди, в Україну, в Львів. Здебільшого парубки самі захотіли вчитися в спецзакладі. Кажуть, рішення приймали за покликом серця. Я сам вибрав. Я хочу продовжити кар'єру тата. Батьки ж не приховують емоцій. Якщо одні розчулені... Переживаю дуже за внука, бо то вже знову пережиття, знову та є тривога. То інші впевнені, такий гард має пройти кожен юнак. Дуже щасливий, бо і гарний день, і діти гарні. Наш тільки поступив, бажаємо, щоб все гарно їм склалося. Дзеленчання дзвоника тут таке ж, як і у школі. Головна відмінність – у всіх військовий однострій. Обов'язок суспільства, обов'язок влади – створювати всі умови, щоб ці діти навчалися як на кращих умовах, щоб ними гордилася Україна, а вони відчували гордість за те, що вони вдягнули військовий однострій. Після завершення урочистої частини – фото на пам'яті, багато обіймів із рідними. Наступного разу зустрінуться мінімум за місяць. Віталій Ковела, Павло Замрій, програма «Очі». День знань без традиційної лінійки. Сьогодні у Львові відзначили свято першого дзвоника. У більшості львівських шкіл відмовились від штампів традиційних урочистостей, натомість зустріли школярів по-особливому. Які атракції вигадали освітяни у добірці Юлії Малинки? Не нудна лінійка, а затишний пікнік. Після літніх канікул до ліцею «Просвіта» повернулися школярі. Відпочивали на коциках, обмінювалися новими враженнями, гостинцями та насолоджувалися музикою. Директор ліцею Андрій Закалюк каже, що 1 вересня потрібне для того, щоб побути разом у вільній і щасливій атмосфері. Будуть собі своїми класами сидіти, а для них тут будуть якісь конкурси, якісь запитання будуть, тобто гра така інтелектуальна ще буде паралельно з тим. Пікніки, різноманітні якісь конкурси, знаю, що в школах проводять тематичні вечірки. Воно є набагато корисніше для емоційного входу в освітній навчальний процес дітей, ніж стандартна класика. Крутіше, більше емоцій, якось більше запам'ятовується, ніж просто встав вишиванці, там гімн заспівав і розійшлись. Мені він набагато більше подобається, ніж звичайна лінійка, тому що діти можуть тут розслабитися. Вже другий рік поспіль не проводять лінійку і у Галицькому ліцеї. Альтернативою став флешмоб «Обійми школу». Цьогоріч на територію закладу завітало 367 учнів, їхні батьки та вчителі. А все для того, щоб спільно взятися за руки і створити коло довкола школи. Ми акцентуємо увагу на тому, що ліцей – це не тільки споруда. Тобто школа – це не тільки споруда, а школа – це є таке більш філософське значення. Отже, ми всі взялися за руки і показали, наскільки сильно ми любимо наш ліцей. Відчувати себе героями свята, а не просто бути глядачами та слухачами тривалих промов. Легше під час інтерактивних урочистостей і першачкам. Тепер кожен з них, а не лише один, може випробувати перший шкільний дзвінок. Орест Дремоловський, Юлія Малинка, Олег Гонтарчук. Програма «Очі». Львівські школярі від сьогодні зможуть їздити безкоштовно. Впродовж літніх канікул дітлахи подорожували у львівських маршрутках, оплачуючи повну вартість квитка. Проте з початком навчального року в місті Лева відновили дію пільгового проїзду для учнів перших 11 класів. Таким правом школярі можуть користуватись і в комунальних автобусах, і в приватних маршрутках. Відповідну ухвалу львівська мерія прийняла ще у травні 2018-го. Пільга діє протягом навчального року за винятком літніх канікул. Єдиною обов'язковою умовою для учнів є наявність учнівського квитка або іншого документу, який підтверджує статус школяра. Що стосується проїзду в електротранспорті, то ця пільга діє протягом року. Нагадаємо, учнівський квиток львівські школярі можуть отримати у своєму навчальному закладі.
Аби кількість польотів завжди дорівнювала кількості щасливих приземлень, військові 16-ї окремої бригади армійської авіації, що на Львівщині відзначили День авіатора. Для родин льотчиків влаштували екскурсію Бродівським аеродромом. Окрім техніки, показали також стрибки з парашутом та справжні повітряні фігури. Самим авіаторам роздали декілька сот нагород. Військовослужбовці діляться, свою професію ні на що б не проміняли. Все манить небо. І всі хочуть бути ближче до неба. Мене прийняли в цю сім'ю авіаторів і підтримують завжди. Я рахую, що захист батьківщини – це почесний обов'язок кожного громадянина, чоловіка. Не забули і про тих, хто під час служби батьківщині втратив найцінніше – життя. На місці загибелі військовослужбовців, які розбились під час навчально-тренувального польоту на вертольоті Мі-8, встановили пам'ятний хрест. Вартував монумент приблизно 15 тисяч гривень. Це все пройшло за нашою ініціативою, постановка пам'ятного хреста та підтримки Львівської обласної ради. От, і через їхні комітети. Нагадаю, трагедія трапилась 29 травня цього року. Четверо авіаторів 16-ї окремої бригади армійської авіації «Броди» трагічно загинули під час польоту на гелікоптері Мі-8 у лісі поблизу села Сестрятин на Рівненщині. Вони не називають своїх імен, а обличчя приховують за балаклавами. Найкращі воїни-розвідники української армії найближчі 4 дні проведуть на Львівщині. Масштабні змагання стартували на Яворівському полігоні. 5 команд і понад 100 учасників. За плечима більшості з них – досвід війни на Донбасі. Як подолати смугу перешкод за 18 хвилин та що повинен вміти справжній розвідник, знає Орест Дремаловський. Колючі дроти, підпалені шини та випробування висотою. Загалом 25 перешкод. І все це у важкому бронежилеті із автоматом за плечима. Сьогодні тут змагаються десантники, нацгвардійці, морські піхотинці та воїни сил спеціальних операцій. Одним словом, еліта українського війська. Смуга перешкод – це перший етап 4-денних змагань. Цьогоріч її ускладнили, додали 7 нових випробувань. Найбільш складні тут будуть елементи – це долання навісного моста або канатної дороги та двохетажного здання, двохповерхове здання, яке не всі військовослужбовці, морально-психологічно, його будуть долати. Психологічна підготовка надважлива. Про це каже і чех, він – десантник. Хлопцю лише 21, однак 2 останні роки провів у степах Донбасу. Каже, всі етапи цих змагань – не імітація. Такі ж перешкоди читують на розвідників і в бойових умовах. Всі етапи, які плануються на даних змаганнях, все це відбувається в реальному житті. Виявити позиції противника, вивідати його плани і при цьому залишитись інкогніто. Ось головне завдання розвідника. Він неодмінно мусить бути кмітливим. Він має бути відповідно підготовлений до різних ситуацій та підготовлений розумово. Тобто розвідник – це має бути людина, яка розумна, фізично загартована і психічно витривала. Першою на змаганнях стартує команда курсантів Одеської академії. Це майбутні розвідники сил спеціальних операцій. Курсанти відразу задають високу планку. Найкращий результат у їхній команді – 18 хвилин і 26 секунд. Наразі це рекорд. У середньому витрачають на проходження смуги у складі двійок в середньому 20-21 хвилини. Ще одне цьогорічне нововведення – канатна смуга. Усі перешкоди на висоті 10, а то й 15 метрів. Для організації безпеки використовується професійне альпіністське спорядження. Це страхувальна система, вуса самостраховки, блок, карабін. Хоч страхівка надійна, проте падіння можливі, а все через поспіх. Час на таких змаганнях – на вагу золота. Наступні етапи відбуватимуться в умовах лісу. Команди-учасники і вдень, і вночі протистоятимуть одна одній. Вже очевидно, перемогти буде непросто, адже у кожному таборі – професіонали своєї справи. А розвідник, як кажуть фахівці, хитрий і кмітливий. І що найважливіше – непомітний. Який тихо прийшов, тихо пішов. Виконав свою роботу, доповів, і противник навіть не знає, з якого боку до нього прилетить. Орест Дремаловський, Антон Лакіза, програма «Очі». Ну а зараз час нашої традиційної рубрики «Новини соцмереж» і про них традиційно розповість Віталій Ковела. Привіт-привіт! Слухай, як то кажуть, відпочили і гайда до праці? Та, привіт, Віталію! Допоможи мені відгадати одну загадку. Для чого виготовляти автомобілі, які розвивають швидкість до 300 км на годину, якщо максимально дозволено, скажімо, 120? Ніколи над цим не задумувалась, але можливо, аби вони змогли їздити на спеціальних автотреках. На черзі скутери? А що з ними? Дивись.
У Львові планують обмежити швидкість електроскутерів до 8 км на годину, а усе через популярність двоколісних, яка щороку зростає, та відсутність відповідної для них інфраструктури. До речі, в Україні досі немає окремих правил дорожнього руху для цього виду транспорту. Що не скажеш про Німеччину, там дозволено їздити на таких електричках до 20 км на годину. Не встиг на месу. Папа Римський Франциск 25 хвилин просидів у ліфті, який зупинився. Відтак запізнився на проповідь. Допоки тисячі прихожан очікували недільної служби, святійшого визволяла уся пожежна охорона Ватикану. Як з'ясувалося згодом, понтифік застряг в особистому підіймачеві через відсутність електроенергії. Цей ліфт традиційно відвозить його на останній апостольський поверх, звідкіля папа проводить літургію. Не пройшов повз. Святослава Карчук, прогулюючись Львовом, вподобав собі вуличних музикантів, з якими заспівав. Серед композицій «Обійми» і пісня Скрябіна та Ірини Білик «Мовчати». Таку атракцію декілька десятків глядачів мали можливість спостерігати на вулиці Шевській. Що з цього вийшло? Давайте послухаємо. Бачиш, Христино, як можна стати відомим буквально за одну мить. Проспівав за Карчуком і все, і ти відомий. А що це за музиканти? Це, звідки я знаю? Дуже відомі. Дякую тобі, Віталію, а ми продовжимо. Посмакували стравами мисливської кухні і послухали українську музику. Декілька тисяч людей приїхали цими вихідними в Сколу, аби відвідати вже другий фестиваль під назвою «Мисливська ватра». Представники десятків мисливських господарств Львівщини та сусідніх областей ділилися один з одним досвідом, хизувалися трофеями, здобутими на полюванні та показували таланти на сцені. Для усіх охочих вхід на територію фестивалю був безоплатним. Гарні колективи співають, гарні пісні, виступи. Мені це дуже сподобало. Атмосфера приємна. Це свято, це повернення в Україну культури і мисливства, яка зароджувалася тисячоліттями. Минулого року тут був мій чоловік, син, а я того року тільки підтримувати їх. Бо дуже минулого року багато розказали. Відвідувачі розповідають, часто люди плутають мисливців із браконьєрами, тож цей фестиваль – ще одна можливість розвіяти міф. Адже щороку лише українські звіролови вкладають у розвиток лісових господарств приблизно 400 мільйонів гривень. До того, щоб рухатися до тої останньої точки, коли мисливець наводить рушницю на птицю чи на звіра, він того звіра підгодовує, він того звіра оберігає від браконьєрів. Фактично, якби не було мисливців, фауни в українських Карпатах, напевно, би і не було, бо не було би кому їх оберігати. 10 тисяч відвідувачів, народні пісні та особлива говірка вже вп'яте. У зимній воді, що біля Львова, лемки та лемкині зібрались на щорічний фестиваль. Відвідувачів забавляли музичні колективи із Львівщини, Тернопільщини, Івано-Франківщини, Польщі, Сербії та Словенії. Як розважаються лемки, бачила наша Наталія Нечай. Барс сердечні просимо вас на ватру до зимної води. Колоритною говіркою зустрічає нас Ольга Пиш. Вона – корінна лемкиня і за сумісництвом ведуча свята. Розповідає, лемками її народ звуть, бо у мові часто вживають слово «лем», що значить «тільки». На шиї – традиційна народна прикраса – криза. Жінок, які обрали собі таке ж намисто, на фестивалі чимало. Це такі національні лемківські прикраси, які в давнину робили наші бабусі, прабабусі. Колись таке намисто могли собі дозволити тільки заможні господині. І чим довше намисто, тим заможніша його власниця. Та не лише прикрасами багаті лемки. Найбільший скарб, розповідають хедлайнери ватри, гурт «Гнески разом» – пісня. «Гнески разом» у перекладі з лемківської «Сьогодні разом». Музиканти створили гурт спеціально для фестивалю. Розповідають, хоч музикою займаються вже не перший рік, а кількість виходів на сцену давно більше за тисячу, щоразу хвилюються, наче вперше. Серденько так тріпається, так тьохкає, як та пташечка. Хвилювалися дарма, бо ж публіка виконавців зустрічає оваціями. Співають етнічні пісні, а саме лемківські. Так для молоді це дуже пізнавально і цікаво. Мені сподобалось, дуже гарно, коли лемківською говіркою співають, дуже гарно.
дуже мені подобається. Дуже гарні приїжджі виступають, дуже гарна мова. Володимир Гутник розповідає, аби забезпечити гарний настрій 10 тисячам відвідувачів, зібрали всі сили. Фінансування фестивалю йде з різних джерел. З одного боку фінансує обласне товариство лемківської культури, з другого боку через Єврорегіон Карпати фінансування йшло, і з третього боку це кошти місцевої громади. До слова, щорічний фестиваль «Гомін Лемківщини» відбувається саме в зимній воді, адже третина населення селища, а це майже 4 тисячі осіб, корінні лемки. Дякуємо, що сте були того року на фестивалі. П'ята лемківська ватра в зимній воді юшся, на жаль, кінчить, але ждемо вас наступного року. Наталія Нечай, Юрій Маковецький. Програма «Очі». Я дякую вам за увагу. Це був останній матеріал випуску. Побачимось у цій студії вже завтра о 20:00. На все добре.